поки нема дощу, можна стартувати газувати. Так, все. Лєва, будь ласка, не потрібно більше дощу. Так, це асфальту вийшло. Щоб дідовище було наше змагання. Тому що коли асфальту вийшло, ви побачите зовсім інші партнери. Ну, зараз скоро стане не дуже зовсім інші, але відповідно, коли не буде зовсім інші. Але наші ручки молодці, я кладу, тому що, ну так, два медалі, але це не так, що ми всі в полосах і буде пісня нормально. Зараз, якщо це все, що потрібно, може зірити мене, що політика, що політика буде, мабуть, на знову, на 360, права розбору об'єднання, буде такі. І зараз треба розбирати останню. Хвилина 07:55.